Параканоїст, смілянин Владислав Єпіфанов виборов золото на чемпіонаті Європи. Змагання проходили в Угорщині з 12 по 16 червня. Чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное, параканоє та веслування на дошці стоячи приймало угорське місто Сегет. Наш земляк Владислав Єпіфанов здобув перше місце в класі VL3 на дистанції 200 метрів і став чемпіоном Європи. Нагадаємо, спортсмен вже є двократним чемпіоном світу з параканоє. A la espera de la orden de los jueces. Recordemos, campeón del mundo y campeón de Europa por calle 5, Vladislav Yepifanov, el ucraniano, y ojo también. Continental y mundial, este mismo año, 2024, campeón del mundo, el año pasado campeón de Europa, y el registro, como bueno.